Українці в усьому світі проводять нині акцію «Стоп Путін, стоп війна». До неї долучилися 20 українських міст і більше як 50 в усьому світі, які саме ви зараз бачите на карті. Учасники закликають світову спільноту змусити Москву припинити конфлікт на Донбасі. Серед вимог вивести з території України всі російські війська і техніку, посилити спостережну місію ОБСЄ і звільнити полонених українців і фігурантів політичних справ. Люди пікетуватимуть російські посольства і консульства, а також представництво міжнародних організацій, зокрема ОБСЄ та ООН. Ця акція всесвітня, тобто вона в цей день проходить у всіх країнах світу о 18 годині, тобто єдине місце там Київ починає швидше, тому що в них хода починається біля російського посольства і закінчується о 6 уже на Майдані. В європейських країн першим розпочинає Рим, тобто по часових поясах і по традиції. Тобто, коли українці є разом, ми завжди перемагали і в цьому випадку ми теж переможемо.